Туалети на пляжі для інвалідів на 11 станції Великого Фонтану встановлять цього тижня, а повну реконструкцію завершать лише до кінця літа. Про це заявив директор міського департаменту екології Віталій Денисов. Для нового медпункту і туалетів вже закладені фундаменти, а проблеми зі строками реалізації проекту чиновник пояснив недоліками з фінансуванням. На проект вже було витрачено 2 мільйони з виділених 6. И по туалету на этой неделе мы закончим, потому что это будет делаться силами коммунального предприятия. То есть еще не сделан порчи? У коммунального предприятия, к сожалению, есть свои финансовые сложности. У відповідь віце-мер Одеси Світлана Бедрега заявила, що гроші на реконструкцію у бюджеті є. Щоб їх отримати, потрібно виконати роботи і надати відповідні документи. Вони є в бюджеті. Ви повинні виконати роботи, надати нам заявку і при подачі до казначейства актів виконаних робіт ви отримаєте остальні кошти. 1 мільйон, 2 мільйони, 3, потім 4 мільйон. Нагадаємо, що минулого тижня на пляжі для інвалідів на 11 станції Великого Фонтану був встановлений пандус для людей з обмеженими можливостями, але повноцінно відвідувати пляж одесити не можуть через відсутність туалетів та медпункту.